Інспекція з Держпраці відновлює свої позапланові перевірки, та згодом вже будуть відновлені і планові перевірки. В цьому відео розкажу серію порад про те, як правильно перейти перевірку Держпраці. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Будь-яка перевірка не страшна у випадку дотримання двох основних умов. По-перше, превентивно потрібно правильно підготуватися та мати всі належні документи. По-друге, вже коли інспектор прийшов, потрібно правильно себе позиціонувати та правильно себе поводити. У своєму іншому відео я розказував про актуальні штрафи інспекторів з Держпраці у 2020 році. Посилання на те відео залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте, щоб бути в курсі. У цьому відео ми обговоримо виключно практичні поради, як себе поводити під час перевірки, коли вже прийшов до вас інспектор. Перше та фундаментальне, потрібно проінструктурувати кожного працівника. Кожен працівник на підприємстві повинен знати, що таке може бути, що перевірка прийде. Він повинен чітко знати суть ваших відносин, чи він є оформлений на повний робочий день, чи не на повний робочий день, чи являється він ФОПом, чи звичайний класичний трудовий договір, або можливо він працює по договору ЦПХ. Все це працівник повинен знати, мати чіткі інструкції поведінки. В такому випадку, якщо працівник має чіткий алгоритм дій, він точно буде знати, що робити, і це інспектору не буде допомагати знайти якісь порушення на підприємстві. Друге, це коли вже до вас прийшов інспектор на підприємство реально, треба чітко встановити, куди він прийшов, на яке підприємство та за якою адресою. Оскільки в більшості в інспекторів саме чіткі адресні перевірки, деколи буває, що за одною і тою самою адресою декілька підприємств, потрібно дізнатися, чи він саме у ваше підприємство прийшов, тому що якщо він прийшов за цією адресою, а не у ваше підприємство, такого інспектора можна сміло не допускати до проведення перевірки. Якщо ви все-таки допустили інспектора до проведення перевірки, треба встановити його особу. В першу чергу треба взяти його посвідчення, перевірити, чи воно дійсне. Це посвідчення можна зафіксувати, наприклад, сфотографувати або попросити зняти копію. До речі, хочу вам порекомендувати статтю на моєму сайті про перевірки Держпраці, де я все чітко розписав із посиланням на законодавство про деякі практичні моменти проведення перевірок. Посилання на статтю залишу в підкастці, обов'язково з нею ознайомтесь та прочитайте. Дії інспектора на вашому підприємстві дозволено фіксувати на відео. Це вам дасть дві основні переваги. По-перше, інспектор, якщо розуміє, що його знімають на відео, він буде поводити себе скромніше. По-друге, це відео, яке ви фіксуєте, є доказом в суді, і у разі необхідності воно вам може знадобитися на етапі судового оскарження діяльності інспектора у вас на підприємстві. В практичних реаліях досить часто є таке, що інспектор приходить, і в цей час на підприємстві є багато неоформлених працівників. В такому випадку ці працівники мають мати чітку інструкцію, що треба мовчки взяти і вийти, без жодних коментарів. Пам'ятайте, інспектор має право допитувати будь-якого працівника і, в принципі, може питати будь-що. Це є його право. Але, в свою чергу, працівник теж має право не відповідати на питання інспектора і просто їх проігнорувати. Саме така позиція, вона в більшості є виграшною, тому що деколи мимоволі можна сказати не те, що потрібно. Часто на практиці інспектори можуть просити заповнювати опитувальники працівникам, опитувальники керівництва підприємства, а також давати заповнювати інші документи. Працівники не зобов'язані цього робити, вони можуть відмовитися від цього. Проте, якщо деякий документ дійсно потрібно оформити, то це потрібно робити в більшості керівництву, оскільки саме керівництво знає суть справ. Делегувати заповнення рядовому працівнику не завжди доцільно, бо він може мимоволі написати не те, що потрібно, відповідно на підставі цього. Того інспектор може знайти якесь порушення. На практиці інспектор приходить і каже: «Давайте всі свої кадрові документи будемо перевіряти». В даному випадку потрібно мати таку позицію, що документи ви даєте порційно і паралельно в іншій кімнаті перед видачею документів перевіряєте їх. Це робиться з метою, по-перше, щоб виграти час і виправити якісь критичні помилки в ваших документах. Варто також знати і те, що не всі документи ви зобов'язані мати зразу на підприємстві під час перевірки. Деякі документи ви можете додавати згодом по запиту інспектора. Відповідно, в такому випадку інспектор зобов'язаний сформувати вимогу додати певний перелік документів пізніше, і в такому випадку ви теж виграєте час, відповідно маєте можливість дозаповнити ці документи або довиправляти в них якісь помилки. Якщо
Якщо ви будете додавати якісь документи інспектору, їх потрібно чітко описати, весь їх перелік, дати до них супровідний лист, всі документи пронумерувати, а також прошити. Хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, у якому на щотижневій основі виходять юридичні роз'яснення законів, рекомендації та практичні лайфхаки. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі. Результатом проведення перевірки інспектора є акт. Акт – це не є ще штраф, це є лише опис проведених дій інспектором на підприємстві. В більшості правильною позицією є те, що потрібно висловити якісь зауваження до проведених дій інспектора. Це можна зробити протягом 3 днів з моменту отримання акту інспектора. Після 3 днів з моменту перевірки інспектор зобов'язаний видати припис про наявні порушення. Власне, цей припис можна оскаржувати протягом 10 днів з моменту отримання припису. На підставі припису може бути складена постанова про адміністративне правопорушення. Власне, цією постановою і застосовується штраф до конкретного підприємства. Цю постанову теж треба оскаржувати в суді в більшості випадків, оскільки досить часто інспектори неправильно фіксують порушення. В першу чергу, оскарження дасть вам можливість виграти час, оскільки якщо ви штраф оскаржили, то він не стягується до моменту закінчення судової справи. По-друге, ви відкриваєте для себе можливість все ж таки виграти суд і скасувати цей штраф повністю. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і пізнавальним. Ви зможете використовувати ці практичні поради у своїй щоденній практиці і під час проведення перевірки інспекцією з Держпраці. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти, контакти є на відео на моєму сайті. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Також обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, діліться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є в мене на каналі, там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.